So Christianity's positive impact on Позитивний Western civilization. вплив християнства на західну цивілізацію. And his positive impact was a part of what some seculars call its triumph, the triumph of Christianity. І оцей позитивний вплив деякі секуляристи називають тріумфом християнства. How did a religion from a very small country Як релігія з якоїсь ніякої, дуже маленької країни spread so rapidly and widely настільки швидко могла і настільки широко могла поширитись, and then ultimately bring so many changes in the world? що привела до неймовірних змін у світі. We want to see the Bible's impact on individuals, tribes, nations, and cultures. Ми хочемо бачити чи розглянути вплив Біблії на окремих людей, на племена, нації та культури, And morality and compassion. на поняття етики, моралі, поняття співчуття. So we're going to look at some contrasts to begin with. Ось давайте для початку звернемось до контрастів. Certainly, there were tribes, nations, and cultures that were changed from being less barbaric to more gentle, less immoral to more moral. Окремо взяті особистості, племена, нації та культури зазнали значних змін, ставши більш гуманними і встановивши вищі норми моральності. I don't know if you realize that St. Patrick's Day just passed a few days ago. Не знаю, чи ви в курсі, що буквально пару днів тому відзначався День Святого Патрика. We have a lot of people from Ireland that through the years immigrated to the U.S. В Сполучені Штати за всі ці часи дуже багато вихідців з Ірландії перебрались. So across the U.S. we will have St. Patrick Day parades. І тому через всіх Сполучених Штатах там цілі паради, ціла хода така на святкування Дня Святого Патрика. It's a day that they usually party and drink some of that beer. Да, і це той святий день, коли вони там все святкують і п'ють пиво. But Patrick was a slave boy. Але Патрик був юнаком-рабом. And he was separated from his parents, but before that, he came to believe in God as his parents did. Що спочатку, його батьки, очевидно, були християнами, але спочатку він в це не вірив, але на якомусь етапі він приєднався до їхньої віри. But he had a period, well, how much detail I want to go into. He had a period where he was a slave boy. He had a period where he was his parents. He had a period where God wasn't significant in his life. But then eventually he became a missionary to the Irish. Тобто був період його життя, коли він був рабом, потім був періодом, коли він своїх батьків залишив, потім там ще був такий, такого собі життя, але врешті-решт він став місіонером в Ірландії. So he had actually become an atheist and agnostic before he became a missionary. І до того, як стати місіонером, він був атеїстом, агностиком. And he especially preached the gospel of love and forgiveness. І він, коли проповідував, то особливо робив наголос на любові і прощенні. But the Irish and the Picts and other tribes that he was working among were part of a bloodthirsty culture. Але ірландці і пікти, серед яких він там ніс своє служіння, на той час був досить кровожерливим народом. But Patrick launched a mission that included building monasteries, educational centers, spiritual centers. І Патрик започаткував монастирі, які стали освітніми, духовними центрами. In those centers, people learned how to think, work, and live together. І там люди вчилися мислити, трудитись і жити громадою. And through these centers, we have our first universities in Europe.
І через ці центри з'явилися перші університети в Європі. There's a book by a historian entitled How the Irish Saved Civilization. Є книга одного історика, яка називається на кшталт «Як ірландці врятували цивілізацію». I was looking at the religious book section in a bookstore. Я якось там зайшов в релігійний відділок книжкового магазину, And then my eye caught that title. і моє око зачепилося за цю назву. And as I walked by, I thought, must be a book on humor. І коли я прямував до цієї книжки, я думав, може це збірка якихось гуморесок. So I thought, maybe they got it in the wrong section. Може цю книжку не туди поставили. But my curiosity made me to turn back and go get it and pull it off the shelf. Але оця зацікавленість примусила мене взяти цю книгу з полиці. And then I discovered it was for real, and the Irish did, in a real sense, save Western civilization. І там я звідти дізнався, що так і було, що у прямому сенсі ірландці врятували західну цивілізацію. Scriptures and books were preserved by copyists. І за допомогою копіювання, переписування таким чином зберігалися книги. The arts were revived. Було відроджено мистецтво. It is said that the Irish stemmed the tide of barbarism across Europe. Сказано, що ірландцям вдалося стримати наступ варварів по всій Європі. European society began to flourish. Європейське суспільство How почало is it that it процвітати. happened that way? Ну і як же все це сталося? What led the Irish to work so purposefully from the fall of Rome to the rise of medieval Europe? Що примусило ірландців розпочати таку цілеспрямовану працю з часів падіння Римської імперії до розквіту середньовічної Європи? I don't know how it is here in the U.S. A lot of Christians talk about accepting Christ as your personal Savior. Не знаю, як тут, але в Сполучених Штатах ми багато говоримо про те, що треба прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. But the emphasis on personal often privatizes Jesus. Але оцей акцент на персональному, на особистому дуже часто приватизує Ісуса. We easily in the West forget that we're a part of the community, and the community is vital. І ми на Заході часто забуваємо, що ми частина громади, і громада важлива, чи спільнота. And though many in the secular world would like us just to have a private faith and keep it to ourselves. І в середні віки, люди хотіли б мати таку приватну, особисту віру, і яка б була моєю особистою. These Irish who were changing Europe had a public faith. Але ці ірландці, які змінили Європу, вони мали публічну віру. And they spread that faith. І вони поширили цю віру. Which included a worldview that positively changed cultures. Що включало в себе світогляд, який приніс позитивні зміни в культуру. There's Christianity's contribution to morality. Наприклад, внесок християнства у поняття моралі. The teachings of the Bible and of Jesus has led to greater moral emphasis in the Western world and to greater moral behavior than there would have been otherwise. Вчення Біблії та Ісуса особливо привели до розуміння західним світом значущості моралі. Це привело до більш моральної поведінки. The way this conclusion is arrived at, Ось, цей висновок, as they compare pre-Christian countries, він базується на тому, що порівнювались дохристиянські who країни, eventually are dominated by Christian values. В яких, зрештою, почали панувати християнські цінності. So this statement isn't comparing two different countries, it's comparing pre-Christian life and post. Тут не то, що порівнювались дві християнські країни, але порівнюється, може, одна і та ж сама країна
до християнства і з набуттям християнства. And we really saw that in Papua New Guinea. І навіть ми в наші часи на власні очі побачили це в Новій Гвінеї. I don't remember the actual year number, but I was talking to this New Guinean, and it was like he said, 25 years ago we would have had you in a pot, cooking pot. Я не пам'ятаю, в якому році ця розмова сталася, але там з папуасом розмовляв одним, і він каже, 25 років тому назад ти б смачно булькав у нашому казані. Or they'd say, this tribe next to us, we used to be always at war until we all became Christians. І знаєш, що це наше сусіднє плем'я, ми постійно з ними воювали, аж доки не стали християнами. Morality is partly determined by one's culture. А мораль і етика значною мірою визначаються культурою, яка притримується та чи інша суспільство. Мораль, наприклад, чи етика. The sense of morality comes from God. Тому що сенс відчуття моралі походить від Бога. Christian beliefs brought an end to the practice of certain brutal common practices in the Greco-Roman world. Християнська віра поклала край певним видам жорстокості, притаманним греко-римському суспільству. The Roman games, the gladiatorial games. Ці гладіаторські бої, ігри так звані. People fought to the death. Люди билися на смерть. So that people in the crowds could be entertained. Щоб натовп міг трохи розважитись, весело ж. Sometimes people had to fight animals, and of course in the end the animals would win. Would win animals? They had in the arena, people, including Christians, had to fight animals, and the animals often would win. І були також речі, коли там зі звірями були бої, чи і християн кидали звірям, і часто звірі виходили переможцями. So the value of life wasn't what it is among Christians. Цінність життя була далекою від того, якою вона в християнському світі рахується. If you had a child that had some handicap, якщо у вас народилося дитя з якимись вадами, it wasn't necessary for you to keep that child. То було зовсім не обов'язковим намагатися щось там з цим виховувати це дитя. If you wanted a male child but you had a female child, it wasn't necessary to keep that child. Теж, якщо ви хотіли, щоб у вас народився хлопчик, а у вас народилася дівчинка, не обов'язково було залишати життя цій дитині. And so they practiced what we call exposure. They exposed an infant to the elements, wildlife and weather just to die. І вони практикували те, не знаю, як це перекласти, щоб це було. Одним словом, вони кидали дітей десь в лісі, наприклад, чи залишення, мабуть, може перекласти. In some Asian countries, until missionaries changed it, в деяких азіатських країнах, аж до того, коли місіонери це змінили, they would have towers where you could go up and leave your child there to be exposed for the birds then to pick at them. Були такі спеціальні башти, куди, якщо вам дитина не потрібна, можна було занести дитину і залишити там на поталу птахам, звірям, кому там. In some places they had what they called baby pools, P-O-O-L-S. І в деяких, як це So it'd be like a pond or a pool. Да, дитячі ставки чи дитячі басейни були місця. You could just throw your baby in there to drown. Да, і дитячі означало, що туди вкидали дітей, щоб дитина там втонула. As barbaric as that sounds to us, we have some barbaric practices in modern Europe and America.
Ну, це нам виявляється виявом крайнього варварства, але не менше варварство залишається і в сучасному суспільстві. Without going into detail, you know I'm talking about our abortion practices, especially when a child may already have been born and may be terminated. І тут без особливих подробиць, ну, ви розумієте, що я веду мову про аборти, і особливо аборти на пізніх термінах вагітності. Christians help with the disintegrating and decaying society like Rome. І дуже допомогло християнство суспільствам, таким як римським, які загнивало і розвалювалися. Their behavior, their worldview, Їхня поведінка, help світогляд. restrain violence, І це допомагало стримувати насильство. help restore order, justice, and decency. І сприяло відновленню порядку, справедливості і правилам пристойності. The Vikings provide an interesting example here. Вікінги, тут цікавий приклад, пов'язаний з вікінгами. They were known as fierce plunderers. Вони були відомі як жорстокі грабіжники. They terrorized the coastlines of Europe. І вони тероризували оце узбережжя Європи. That is until the teachings of Christ changed their lives. І це продовжувалось аж до тих пір, поки вчення Христа не змінило їхнього життя. They practiced blood sacrifice, black magic. Вони практикували криваві жертвоприношення, чорну магію, Infanticide, slavery, дітовбивство, рабство, polygamy. полігамію. But under King Olaf, these things became illegal. Але за часів правління короля Олафа все це було проголошеним поза законом. My footnote here, I don't have time to go into it, but it would be of interest you that Там в мене в примітках, які, нема в мене часу все читати. his early history finds him as a slave. На початку десь свого життя він потрапив у рабство. Finds him in Novgorod under Vladimir. І десь в Новоград під часів правління Володимира. And after that, history finds him in many places plundering. І після цього історія згадує про нього в багатьох місцях, де він займається грабунком. Until he becomes a Christian. Аж до того, коли він навертається в християнство. Christians led the fight against slavery. Християни вели війну проти рабства. They enacted social changes. Вони започаткували соціальні зміни. Where that happened, there wasn't the unrest that one might have expected from the Industrial Revolution. Ось і що запобігли масовим заворушенням, яких слід було очікувати за часів промислової революції. Christians have been concerned about things like drinking, sexual revolution, discipline in schools. І християни вплинули на речі, що стосувалися пияцтва, чи вживання алкоголю, там, сексуальної революції, чи дисципліни в школах. Yeah, this is what you just read. One slide forward. No, I'm wrong. Sorry. Okay. This one chart might not be there. So I have a chart that compares Greco-Roman culture, other cultures, and Christianity. Наприклад, в мене є таблиця, де порівнює греко-римську культуру і інші культури до християнства. Looking at the issue of infanticide, child abandonment, abortion.
там вбивство дітей, абортів, human полишення дітей, sacrifices, людських жертвоприношень, suicide. суїцидів. We could talk about changes in labor and economics because of Christian influence. Ми можемо говорити про зміну порядку праці, економіки завдяки християнству. Principles that helped to transform the way people thought and the way they lived. Принципи, які вплинули на думку і життя людей. Compassion was expressed in many different ways. Співчуття виражалось різними способами. God's concern for health for his people that we find in the law of Moses. Що Божа турбота про здоров'я, про життя людей, і в книзі, в П'ятикнижі про це йдеться. Christians continued this care about health. І християни продовжили цю турботу про здоров'я. The laws about personal hygiene in Leviticus Наприклад, закони, що стосувалися особистої гігієни в книзі Левит, help Europe contract or counteract what they call leprosy. допомогли запобігти повсюдному поширенню лепри, або, як вони називали, прокази. You know, there were things like you should hang your clothing out on the line and leave it there for so long. Були певні правила, наприклад, там білизну після прання почепити на шнурок, на мотузку, і вона має повисіти певну кількість часу. And now we understand the science behind that. Зараз ми знаємо наукове пояснення цих речей, цих Sun вимог. helps to disinfect. Тому що сонце допомагає дезінфікувати It helps to bleach. і допомагає вибілити. Mother Teresa is a name that everybody's familiar with around the world. А Марія Тереза – це ім'я, яке всі знають навколо світу. Her Christian motivation led her to work among the poorest of the poor. І ці християнські мотиви, християнські спонукання привели її до того, що вона служила серед найбідніших з бідних. In the Middle Ages, monks provided physical relief to people around them. У середньовіччі ченці надавали фізичну допомогу тим оточуючим людям. Some monasteries became like infirmaries or hospitals. І деякі монастирі перетворились на лазарети, лікарні. The monks often made up a herbal medication. Ченці часто виготовляли там страв, ліки. During the plagues of the 2nd and 3rd centuries, Christians did not abandon the sick. І під час чуми в 2 і 3 століттях християни, ризикуючи власним життям, не залишали хворих. They risked getting sick themselves. І так, ризикуючи захворіти самим. This made a big impact on the culture and the reception of І Christianity. це справило потужний вплив на культуру і прийняття християнства. In the Middle Ages, the church provided almost all of the education and care available to the poor. І в період раннього середньовіччя християнство, церква надавала практично всю доступну на той час освіту бідним людям. And since those early days, Christians have played a significant role in establishing hospitals worldwide. І з тих часів християни відіграють значну роль у заснуванні лікарень по всьому світу. It's noteworthy that in 325 AD, the Council of Nicaea decreed that hospitals were to establish. Варто зазначити, що у 325 році Нікейський собор ухвалив, що поруч з новою церквою неодмінно має бути побудована і лікарня. So you got a church, you're going to have something to take care of people. Тобто ось у вас є церква, і поруч має бути приміщення, де хтось піклувався про людей. For most of our history, we had a good balance, a good
pairing up of between spiritual and physical needs. І значну частиною нашої історії ми мали таке здорове поєднання вдоволення духовних та фізичних потреб. Homes for the poor were established. Були засновані будинки для бідняків. Nursing was influenced by Christian thought. Також догляд за неспроможними людьми також розвивався під впливом християнської думки. Christian medical professionals devote their lives to the needs of the suffering in some of the remotest and most difficult parts of the world. І медична справа в цьому, медичний догляд розвивався. Професійні медики, християни присвятили своє життя потребам стражденних у найвіддаленіших і найпроблемніших куточках світу. The Red Cross was initially founded by Christians for Christian purposes with Christian motivations. Червоний Хрест був започаткований, власне, християнами для християнських цілей. You've probably heard the name Florence Nightingale. Можливо, ви чули таке ім'я Флоренс Найтінгейл. She wasn't perfect, but she established a lot of reforms in nursing that were far-reaching. І вона недосконалою була, але внесла багато реформ в медсестринському, в медичному догляді. A lot of her pioneering work was done during the Crimean War. І чимало її таких піонерських, новаторських праць були звершені під час Кримських війн. We could list the develops of Christian charity and compassion. І ми можемо говорити про розвиток та підтримання християнського милосердя та доброчинності. In Acts 6 we have the creation of what later became known as deacons, a group that would care for widows. В 6 розділі дій ми зустрічаємо те, що пізніше перетворилось на інститут дияконства, які диякони, які піклувалися про вдів. The early church, by that I mean up to maybe the end of the 300s. І рання церква, і це, мабуть, продовжувалось до кінця 3 століття. Churches would have a list of needy people that they would try to help. Мала список нужденних людей, яким вона намагалася допомогти. They would have a collection of money and hold that to use to help where needed. І теж проводили збори коштів, і ці збори використовувались на допомогу нужденним. They provided for orphans. Вони піклувалися про сиріт. And as early as 321, they established what we call mental asylums, places for the mentally ill. В 321 році була облаштована перша, як те, що можна назвати, психіатрична лікарня. Чи місце, де люди з проблемами психіки могли перебувати. In the late 4th century, they established businesses that are buildings that house strangers, travelers, and the sick. В кінці 4 століття були інституції започатковані, які служили тільки хворим. They established institutions for the elderly. Також були започатковані інституції, які служили людям похилого віку. Institutions for lepers. Інституції для прокажених. And voluntary associations of Christians to help where needed. І також добровільні спілки християн, які допомагали нужденним. We have to admit that not everything done in the name of Christ glorifies Christ. Маємо визнати, що не все, що робилося в ім'я Христове, прославляє ім'я Христове. Unfortunately, sometimes people who are not believers only know the bad side of our history. Але, на жаль, невіруючі, буває, що невіруючі люди знають тільки негативну сторону християнства. But it's not that the Bible has failed or that Christ has failed, but sometimes Christians have failed. І не те, щоб Біблія зазнала невдачі, чи Христос зазнав невдачі, а от християни інколи невдачі зазнавали. Several historians have written about how even though things aren't perfect under Christianity, it's better than it would have been otherwise.
Деякі писали про те, що хоча вплив християнства не був досконалим, але все одно це краще, що християнство було, аніж якби його не було зовсім. I have to come to the end because the clock says that. Я маю зупинитися, тому що нам What you're про looking це at- говорить годинник. What you're looking at here, А ось тут перед нами I'm right at 12 o'clock. ми Yeah. о 12 чи о 12:10 маємо зупинитись. So, You still have 10 minutes. oh, We have somewhat enigmatic schedule. what we're looking at here with these images На цих картинках ми бачимо, is some of our major news magazines що деякі з наших головних журналів have run pieces on Christ or Christianity or on Mary. Пишуть там статті про Христа, про християнство, про Марію. So even though often Christians and Christianity doesn't get much positive feed, news, І хоча про християнство в таких світських медіа рідко говорять щось позитивне, it's more apt to appear in the news because something was done wrong or somebody was bad. і зазвичай в новинах з'являється щось негативне. Хтось щось зробив, But що quite щось often сталося. at Easter or at Christmas, then Але- there'll be a feature because it's popular. Але, скажімо, на Різдво чи на Пасху з'являється, як такий спеціальний випуск чи що. So a piece was done on the resurrection, the piece was done on Christianity after 2,000 years. Наприклад, там щось передовиця про Воскресіння чи про 2000 років християнства.